Друзі, ми продовжуємо файний ранок і вже готові вам з вами поділитися із нашими гостями. Поділитися наші гості, готові з вами поділитися різноманітними цікавими темами, важливими у нашому суспільстві. Друзі, дійсно, ми сьогодні відзначаємо День пласту. Якщо ви, батьки, хочете своїх дітей змотивувати до того, аби бути пластуном, потрібно мати авторитет у ваших дітей. Як здобути авторитет? Поговоримо сьогодні у студії «Файного ранку». До нас завітала організаторка безкоштовних лекторіїв Оксана Ратушняк і також лекторка, психолог Марія Назаревич. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отож, перший лекторій, який зовсім скоро, не перший, точніше, той, який крайній, зовсім скоро відбудеться, має назву «Як досягнути батьківського авторитету в очах своєї дитини». Чому у вас виникла саме така мотивація розпочати говорити саме про це, на цю тему? Справді, це цікаве запитання, оскільки в нашій медіалабораторії в основному заняття відбувається на тематику сучасно-цифрового мистецтва. Це і для дорослих, і для батьків, для дітей, і для батьків. Але коли ми познайомилися з Марією Михайлівною, то все-таки якось розвинули тему батьківства і авторитету батьків в очах дитини. І якось ми в процесі так спілкувалися і зрозуміли, що коли діти до нас приходять на заняття, то часто батьки запитають, а як моя дитина? От як вона справляється чи не справляється? Можливо, їй ще якийсь інший курс запропонувати. Ну і ми в процесі зрозуміли, що було би цікаво, коли батьки могли би знаходити спільну мову своїми дітьми вже перед тим, як віддавати навіть до нас на курси дітей. От, тому ми, ну, Марія Михайлівна вже давно займається педагогікою, вона вже педагог зі стажем, тому те, що ми тільки недавно познайомилися і в нас така ідея визріла, то в мене така ситуація, а в пані Марії це вже давно. От, тому вона розкаже трошки більше про це. От, пані Марію, може, давайте якраз перейдемо до авторитету, зокрема, як він реалізовується загалом? Так, я вам скажу чесно, величезний досвід, і досвід не лише мій педагогічний, досвід навіть моєї мами, вчительки майже 40-річним педагогічним стажем, вчительки початкових класів, мій вже більше 30 років, і моїх дітей, викладачів музичних дисциплін. От весь наш досвід сукупності, окремо кожного, нас постійно якось підводив до одного і того ж висновку, що... Не знаю, чи вам зараз це видасться цікавим, але для нас, що ні любов, ні повага, ні навіть професійна майстерність ще не гарантує справжнього авторитету людини в сім'ї, в родині. І більше того, навіть в оченятах рідної дитини. І дійсно постає питання, ну а що я ще повинна зробити, чи там повинен, якщо батько, для того, щоб моя дитина відчула і визнала мій отой батьківський авторитет. Я мала в свій час невеличке завдання написати коротеньку замітку в газету. І коли я почала розробляти це питання, це все вилилося в таких три авторських курси лекцій під назвами «Авторитет дитини», «Батьківські монстрики» або «9 батьківських помилок» і «Авторитет батьків». І, власне, з тим своїм досвідом, і не лише своїм, бачите, покоління, три покоління, ми мали про що поговорити, і кожне порівняло кожне покоління. Суть проблеми полягає в одному. Батьки не завжди усвідомлюють навіть того, що з дитиною вони зобов'язані знайти оце взаєморозуміння. Вони буквально зобов'язані. І вони не можуть, тому що їх ніхто цього не вчив. Навіть у нас в Тернополі досить так на двох ногах стоїть психологія. Це авторитет Тернополя, його не забрати. Но що стосується педагогіки для батьків, вона тут абсолютно не розвинута. І для мене це була досить така болюча тема, тому що я бачила проблеми, які виникають в сім'ях. І не тому, що батьки ну, якісь не такі, як вони повинні. Вони просто не знають, як це робити. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що кожна дитина хоче бачити своїх батьків ідеальними. Як малесенька дитинка каже, моя мама – це найдобріша, найгарніша мама в світі. Попробуй її переконати, що не так. Або мій тато – найкрутіший, наймоцніший тато, значить, в нашому районі і так далі. Ну, вони ще по-іншому говорять. Вони кажуть, ні, я тебе не буду слухатися, я собі йду, ти хто такий для мене? І пішли гуляти. Ну, це ми якраз говоримо про недостатність авторитету у батьків в сім'ї. Тут далеко не потрібно йти. Но ті ж самі діти, котрі щойно отак от хвалили своїх батьків і підносили їх, вони дуже скоро починають порівнювати тих своїх батьків з іншими дорослими, з іншими батьками.
і робити висновки. Mm-hmm. Ви знаєте, вони по-справжньому страждають, коли бачать поведінці найрідніших людей, несправедливість, жорсткість, фальш, а то відкрито брехло. І от тоді вперше в душі дитини виникає недовіра до батьків. Ти мені декларуєш, ну я так уже своєю мовою говорю, навчаєш, щоб я була щира, чи там я був чесний, я був лагідний і так далі, а сама то яка? Розумієте? І насправді відповідь на це запитання, що потрібно для того, щоб дитина визнала мій авторитет, якщо також сконцентрувати, звучить дуже просто, дуже прозоро. Декларуй щось своїй дитині, сам виконуй ті декларації. Насправді, дуже просто. І все. Дитини не буде у того роздригу, хто любив читати Токарєва, той мене зрозуміє. Не буде в душі оцього такого дискомфорту дитини. Не буде. Я би ще хотіла також додати, загубила думку на початку. Ми говоримо зараз про авторитет. Часто авторитет справляється, здається, якимось викривленим поняттям. Авторитет, авторитарність, деспотизм. А ми говоримо про авторитет, коли батьки бажають допомогти своїй дитині соціалізуватися, стати на ноги, зрозуміти, що я чогось вартий, що я чогось можу досягти в житті. От саме про це ми зараз говоримо і про те, як батьки можуть досягти цього взаєморозуміння з дитиною і оту не втратити цю ланку взаємодовіри і вже в подальшому, щоб дитина могла розвиватися самостійно і себе цінувала. І, власне, про це ми і будемо говорити на лекціях. Насправді, в мене виникає таке запитання, тому що, як на мене, з дітьми меншого, наприклад, шкільного віку, легше спілкуватися і, зрештою, легше знайти якийсь підхід до них. Вже набагато важче це робити, коли дитина підліткового віку. Чи можливо здобути, можливо, втрачений авторитет саме для дитини в підлітковому віці? Чесно кажучи, з висоти, будемо говорити, так, свого досвіду педагогічного, я вважаю, що ніякої різниці стосовно там авторитету в очах дитини немає. Чи це буде дитина школярик, скажімо, молодшого класу, чи це буде тінейджер, уже підліток. Немає. Чому? Бачите, ми можемо прочитати багато дуже мудрих книг. Ми можемо почути ще більше розумних порад. Но ніщо так не залишається в пам'яті дитинки, як маленької, так як вчинки її батьків. Дитина спостерігає наші вислови, наша манера поведінки, навіть наша інтонація. Підсвідомо стає для дитинки прикладом на все її подальше життя. Життя подароване батьками нами, а от відпущене, ну вже трішки містики можна сказати, відпущене на невідомий термін кимсь вищим. Тому батькам потрібно про це пам'ятати, що ні ми, ні наші діти, вони не є вічні. І тих от кільканадцять, кілька десятків років, які нам подарували, долею, потрібно використати виключно для того, щоб створити між собою і дитиною оцей контакт взаєморозуміння. І це сама проблема є в молодшому віці. Дитинка спостерігає. Стосовно того, знаєте, в сім'ях стається так, що поки що так стається, в європейських вже не так, що зазвичай все відбувається таким чином, що от жінка – це приклад для доньки. Батько – це приклад для сина. Це все нормально, так має бути? Чи воно може, чи можуть рольові ігри, в принципі, відбуватися в сім'ї, і все може змінюватися? Я вважаю, оскільки я завжди говорю, я вважаю, бо це чисто моя думка, мої переконання, що так, це важливо. Приклад матері для дівчинки – це майбутня проекція на її роль дружини і матері в своїй вже ж сім'ї. І якщо дитинка виховується без матері, а що частіше буває без батька, на жаль, то в неї фактично немає бачення повної сім'ї. І це трагедія, чесно кажучи, тому що пізніше такі діти, котрі виросли там без... І навіть незважаючи на всю жертовність того дорослого, котрий займається дитинкою, в майбутньому це може, і ви знаєте, дуже часто переходить в розлучення, в зневіру в своїх силах, озлобленість на протилежну стать. Я зараз абсолютно за повну сім'ю. Якщо є дитина, тому що дбаючи про свою дитину, грамотно її виховуємо,
чесно кажучи, я стою на позиції батьків-егоїстів. Це означає, що ми, батьки, робимо для себе дуже добру справу на майбутнє, коли чемно і грамотно вихована дитина заповідає нам хорошу підтримку в тому віці, коли ми вже будемо її потребувати. Як бізнес-проект. Свого роду, це реальність. Це реальність нашого життя. І, по-моєму, дуже грамотна і абсолютно класична. Батьки виховують, піднімають дитинку. Пізніше дитинка опікується своїми батьками. Немає нічого, щось такого. Насправді, тема авторитету і стосунків батьків і дітей надзвичайно обширна, і нашого всього ефіру, мабуть, не вистачило б, аби її обговорити. Того я хочу, аби ви проанонсували ту подію, яка зовсім скоро відбудеться в нашому місті, аби глядачі більше могли дізнатися. Так, подія відбудеться в Палаці культури «Березіль» вже цієї суботи, це буде завтра, на 11 годину. Буде відбуватися приблизно 15 занять, це безкоштовний курс лекторів від Марії Михайлівни. І він буде тривати годинку чи дві? Беремо по годинці, можливо, запитання батьків, безумовно, ще півгодини заберуть, як мінімум, оскільки тема дуже гаряча і на часі. І, як я вже говорила, по дорозі ми теж спілкувалися на ту тему, що слід використати, слід вчитися батькам, обов'язково. Вони цього не знають, їх ніхто про це не навчав. Взаєморозуміння з дитинкою заповідає не потребу візиту до психолога. Я думаю, ви мою думку зрозуміли. Так, тому ми запрошуємо до нас в Палац культури «Березіль». Це, ще раз нагадаю, безкоштовний курс. Марія Михайлівна спеціально підготувала конкретні поради, якісь підказки так. З власного досвіду. І батьки зможуть почерпнути багато цікавого в цьому плані. Що ж, ми вам дякуємо за цю розмову, за цей анонс. Надіємося, що для повноти картинки багато глядачів, які нас побачили, завтра відвідують цей захід і будуть задоволені з цього. І будуть краще все розуміти, насправді. А я від імені старшого покоління дуже вдячна вам за інтерес саме до цього питання. Воно вкрай необхідне для нашого суспільства. Дякуємо вам. Дякую.